Поліція США встановила особу далласького стрільця. Ним виявився 25-річний Міка Джонсон. Раніше він був резервістом армії США, служив в Афганістані і, як свідчать його колеги, завжди був дивакуватий. Але ніхто не думав, що він здатен на такий злочин. Учора Джонсон під час мирних протестів відкрив вогонь по полісменах, влучив у 12-х, п'ятеро з них померли. Зрештою, силовики застрелили і самого нападника. Але перед тим, під час переговорів, стрілець зізнався, що цілив тільки в білих поліцейських. Тим часом у США не вщухають протести проти свавілля поліції, а саме проти вбивств чорношкірих. Одне з гасел демонстрантів – «Життя чорних має значення». Мітинги відбулися в Далласі, Атланті, Лос-Анджелесі, Вашингтоні, Новому Орлеані та інших містах. В Аризоні силовики застосували проти мітингувальників сльозогінний газ. Ця акція протесту дуже велика. За мною натовп людей. Я був на таких подіях тисячі раз і ніколи не бачив стільки. Ми лише кажемо, що стомилися. І з нас досить. Усі життя мають значення.